Біль і зневіра, сльози горя і надії, безмежне терпіння і любов. Такими нитками творили своє вишиття жінки-політв'язні. За голки їм слугували риб'ячі кістки, а кольорові нитки вони торочили із власного одягу. Кожна робота приховує у собі не тільки долю однієї людини, а цілого покоління. Витвори рук жінок, які винесли на собі нелегку ношу політв'язня, демонструють насамперед велику жагу до життя. В умовах тюремного ув'язнення, де людина вночі перебувала на допитах, в день вона намагалася відновити сили, попри те, що спати не дозволяли, сидіти навіть в камері неможливо було, потрібно було тільки стояти. А як відновити сили для подальших допитів, подальшого слідства. Але люди от в цих умовах, жінки, тобто слабка стать, змогли знаходити в собі сили і можливості вишивати. Режим у концтаборах був жахливим. Жили у нелюдських умовах, погано харчувалися і важко працювали. Нелегко доводилося і жінкам. Поки зайшли на роботу, поки там робили 8 годин, поки повернулися, то в цілому вони входили, що вони були на роботі 12 годин. Вона, бідна, як прийшла, туди напівголодна. А там що-небудь поїла, бо не давали добре їсти. Вона готова була скоріше всього лягти на ті нари, віддихнути, бо вона була змучена, їй не було часу. Співробітники музею розповідають, вишивали переважно у часи після смерті Сталіна, коли режим у таборах послабшав. Можливість вишивати була, коли жінки потрапляли в лікарню або так званий ОП – оздоровітельний пункт. Харчування було малокалорійних, а робота була важка, чи на лісоповалі, чи в шахтах. І медицина, значить, коли людина вже з'їла м'язи на животі, коли вже на ягодицях не було м'яса, навіть на коли комісували медики, то говорять, поверніть задом, то це вже був дистрофік першої, другої, третьої категорії, а по-табірному то називалося доходяга. І на дві неділі цих людей відбраковували на комісіях, поміщали в оздоровітний пункт, давали вже замість 450 грам вівсяної каші, давали 600. Жінки-політв'язні вишивали в умовах, коли людині взагалі важко було залишатися людиною. Справжнім подвигом було пройти через тортури, слідство, вижити в концтаборі, кажуть співробітники музею. Тож кожен, кому вдалося пройти цей режим, вже є героєм. Дивом є і те, що вишивки збереглися. Переважно їх вже за незалежної України приносили у музей родичі жінок-політв'язнів. Коли вишивка робиться в тюрмі, де є різні в'язні, де є сексоти, де людина виходить з камери, а отже можуть провести обшук. Як врятувати цю вишивку? Це дуже складно. Уявімо собі концтабір, де є великий барак, 100-200 людей, є різні в'язні, є кримінальні, є політичні, є заздрісники, є просто озлоблені люди, які можуть донести, навіть з метою, щоб одержати зайвий шматок хліба. Але люди зберігали ці всі речі. Вервичку з хліба і 10 вишивок представили на виставці. Анна Бурбела-Олексів, Анна Хом'як, Катерина Мельницька, Марія Бедзик – це імена жінок-героїнь, які відважилися вишивати в неволі. Їхні роботи здебільшого на релігійні теми із зображенням Матері Божої, ангела-охоронця, зі словами молитви до Бога. Виставка «Моє серце рветься на волю» – це спільний проект Тернопільського музею політв'язнів та Національного музею меморіалу жертв окупаційних режимів тюрма Налонського. Побачити роботи жінок-політв'язнів можна до 11 листопада.